Пандемія загострила не лише проблеми системи охорони здоров'я, але й низку соціальних проблем. Зокрема, під час карантину зросла кількість випадків домашнього насильства. В Україні є організації, які надають допомогу постраждалим – юридичну, психологічну і практичну. Зокрема, існують шелтери – це притулки, в яких можна переховуватись від кривдників. Втім, у Кропивницькому таких притулків немає, і куди у нас звертатися жертвам домашнього насильства – незрозуміло. Сьогодні у студію до нас погодилася прийти жінка, яка потрапила саме у таку ситуацію. Вона постраждала від домашнього насильства, але розкаже свою історію сьогодні, аби її досвід допоміг іншим. Непроста, але важлива розмова. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, що робити і куди звертатися, якщо ви потерпаєте від домашнього насильства? І чому від такої ситуації, власне, ніхто не застрахований? Я вам дякую за те, що ви погодилися взагалі розказати про цю історію. І дуже сподіваюся, що вона допоможе іншим. Але буду відвертою, я боюся поставити некоректне запитання. В жодному разі не хочу тиснути на вас. Тому просто попрошу, розкажіть про те, що сталося. Ну, я спала дома ночью, просыпаюсь, вот рядом возле моей кровати сидит этот, ну, человек, и ну, он ничего не говорит, ничего не сказал, ничего не сделал, просто накинулся и начал душить. И я понимала, что все, я в его руках, и ну, я ничего не могу сделать. Кое-как я попыталась воззвать за помощь, но проснулся ребенок. И вот это ему не дало, ну, наверное, до конца меня убить. Я не знаю, как, что. После этого начал бить, безжалостно бил. То есть это были, в его глазах была одна ненависть. Просто все, что я видела, это ненависть. Я начала терять сознание, и все, я, ну... Второй раз очнулась уже на улице, когда, ну, видимо, мне больно было, и я очнулась от этого. Когда уже я на земле валялась, он бил, продолжал что-то, говорил, наверное, я и не помню даже. И все, как бы я и не помню больше. И уже третий раз я очнулась уже, когда полиция приехала в его уже доме, он отнес меня к себе домой. И душ, на меня льется душ, и зашла полиция. Все, что я смогла, ну, все, что я помню просто из этого. Ну, я не знаю, как, что еще. Ну, вот такое. Потом полиция приехала, и уже меня забрали в больницу, и дальше уже были немножко другие уже. Я б хотіла зробити так, аби у глядачів не склалося враження, що ми тут перебільшуємо, драматизуємо, там десь нагнітаємо ситуацію. Тому попрошу вивести фото зараз на екран і попрошу глядачів звернути на нього увагу. Це, власне, наша гостя, історію якої ми тільки що почули. Так вона виглядала у серпні, наскільки я розумію. У серпні відбулася ця ситуація. Так. Розкажіть, будь ласка, що було далі? От викликали поліцію. Ну, просто коли ми чуємо про такі випадки, ми там думаємо, ну, тобто ми намагаємося не думати про деталі, не думати про суть того, що відбувається. От викликали поліцію, ну і все, типу, і завершилася ситуація. Насправді ж ні. Як воно зсередини? Що відбувається? Поліція якимось чином реагує? Вона якимось чином допомагає вам, як жертві того, що сталося, врятувати себе? Чи вони одразу позбавили, ну, власне, цього фактору агресора, кудись відвезли його, забрали? Що відбувається? Що ви в той момент, коли вже приїхала поліція, да, вони, звісно, ну, визвали скору, мене відвезли в больницу, но что самое мне, ну, наверное, было вот это больно и страшно от того, что его через 2 часа отпустили. И у меня сразу первая мысль, у меня дома дети, а я здесь, и мне надо идти домой. Я бежала просто домой, потому что, ну, я не смогла бы их защитить, потому что, ну, я не знаю, почему его отпустили, ну, надо или не надо, ну, даже не об этом. Ну,
После этого приходили, да, пришла полиция в больницу, взяли у меня показания, что произошло, все, что я смогла тогда сказала, в каком там состоянии я была, потому что была полу... Не. Ну, я думаю, фото досить красномовне, ми можемо уявити приблизно, що у тому стані вам було важко давати якісь свідчення і навіть... Ну, я дала все равно, в будь-якому випадку, да, я дала ну, то, що здесь говорю, я мало що помню, то, що помню, я все сказала і говорила завжди. Ну, потім забилось це все, в поліції забилось, ну, місяця на 4, наверное. То есть, когда я уже обратилась к адвокату, напротив сидит, она меня, скажем так, подтолкнула и сказала, идите, сдавайте, вам надо судмедэкспертизу сдать, вам надо это, почему сидите? Я говорю, мне никто ничего не сказал, они ничего мне не говорили, они меня не послали на судмедэкспертизу, сказали, что сейчас нету этого, ну что-то такое. И вот только потому, что Анастасия Александровна меня послала, я сдала эту судмедэкспертизу на 10-й день. И после этого все, забылось месяца на 3. Ми ще говоритимо про ситуацію, яким чином вона продовжувалася. Яно, я зараз вас долучу до розмови стосовно того, як ваш центр може допомогти. Але аби ну, зробити таку паузу у цій розповіді, підсумуємо. Якщо говорити про фізичні наслідки, просто розкажіть те, що було зафіксовано медекспертами. Тобто... Ну, 2 шрама, там, я не знаю, скільки там швов вони написали, я не пам'ятаю, якщо чесно. Були пошкодження обличчя, перелом кісток обличчя, да. Близько 12 травматичних пошкоджень. Враховуючи, що ну, зараз Світлана може трошки хвилюється, але ж ну, ситуація, я детальніше розкажу, що це ну, відбувалося, тому що дійсно... Неодноразово спілкувалася з цього приводу. От стосовно слів Світлани, прийшла до тями на вулиці. Вона ж не просто прийшла до тями на вулиці. Вона прийшла до тями тоді, коли її в центрі міста, по вулиці Соборній, тягнув її чоловік за ногу спиною донизу. І вона, ударившись головою об каміння, прийшла до тями. В цей час бігли десь діти, які викликали поліцію. Саме діти, вже коли він її затягнув до себе додому, він фактично викрав її. Затягнув до себе додому, і ми до сих пір не знаємо, що відбувалося у його квартирі. Тому що, на жаль, жодних ну, нормальних слідчих дій, огляду місця події, поліціянтами проведено не було. Світлана була не в свідомості, вона не пам'ятає, що відбувалося, крім тих жахливих пошкоджень, що до неї були. Вже ну, детальний там, медичний огляд, дійсно, більше 10 вже днів пройшло, вже коли вона звернулася до центру безоплатної правової допомоги, через центр мене було призначено їй для надання правової допомоги, і коли вже з Світланою почали спілкуватися, дійсно, якісь ну, нагальні такі питання вирішувалися. Однак ми стикнулися з такою ситуацією, що ми, крім боротьби фактично з кривдником, да, щоб особа понесла це покарання, ми ще отримаємо такий великий тормоз від наших правоохоронних органів. Досудове розслідування тривало майже півроку. Не вручалося особі ні підозра, ні обвинувальний акт, і кожна дія процесуальна ну, дуже важко робилася. Ну, мені не зрозуміло, з яких причин. І в результаті загалом слідство, прокуратура не побачила складів злочину, крім домашнього насильства. Ну це загалом це нонсенс. Ми маємо зараз вирок суду за статтею 126.1 «Домашнє насильство», і особу взяли під варту у залі суду, отримав він рік покарання реального. Однак, щодо катування, викрадення людини, проникнення у житло, з невідомих мені причин слідство та прокуратура не бачить тут складу злочину. Крім того, аби привернути взагалі увагу суспільства до цієї проблеми, маю ще на меті
обговорити з вами певний алгоритм дій людини, яка потрапляє до такої ситуації. Що їй робити? До кого звертатися? Коли ти знаходишся в безпосередньо шоковому стані, ми маємо розуміти, чи є взагалі у нас у місті і в області центри, куди можна звернутися, якщо ти, якщо з тобою таке сталося. Яна, от маємо реальну ситуацію, давайте на цьому прикладі. Яку на цьому прикладі я хочу в першу чергу додати, що цього випадку могло би не статися. Тому що до цього випадку ми, мабуть, 3 місяці працювали вже із Світланою. І перший раз, коли вона до нас звернулася, ми, на жаль, навіть отримали відмову від поліції виписати припис. І як на той час нам повідомили, це були патрульні поліцейські, ми їх визвали, і Світлана хотіла, щоб вони виписали припис, щоб він не міг наближатися до її помешкання, а також діточок. І нам, на жаль, поліція відмовила в зв'язку з тим, що він колишній чоловік. В законі чітко було прописано, що це нам навіть співмешканець, не то, що колишній чоловік. Там, ну, в будь-якому випадку жертва може, особа, яка постраждала, може звернутися, чи це колишній чоловік, чи вони перебувають в шлюбі, чи він просто співмешканець. В будь-якому випадку особа може звернутися за допомогою і саме за виписом цього припису. І лише на 3-й день ми добилися, щоб приїхала саме мобільна бригада, і саме яка займається особами, які постраждали від насилля, і був виписаний припис цьому чоловіку. І коли це сталося, да, ну, на жаль, в нашій області саме шелтера, в якому можуть отримувати послуги особи, які постраждали від домашнього насилля, на жаль, немає. І був навіть такий випадок, що ми із Світланою розглядали можливість, враховуючи те, що вона внутрішньо переміщена особа, ми розглядали можливість, щоб сховати її від чоловіка. Ми вели переговори, і, ну, вже вона була навіть на це готова переїхати в центр соціально-психологічної допомоги, але Черкаської області. Ну, тобто настільки вона відчувала себе беззахисною, і настільки вона кожного дня, ну, коли йшла додому, да, це були постійні розговори із нашим психологом, і ми з Світланою дуже часто спілкувалися. Ну, я не психолог за освітою, але завжди намагаюся в будь-який час доби брати трубку, тому що, ну, на жаль, такі випадки, вони дуже кричащі, і, ну, людина може сама себе довести до самогубства. От стосовно відсутності шелтерів, я просто хочу пояснити глядачам, в чому різниця. Шелтери – це такі притулки, про навіть там адресу знаходження яких, в принципі, невідомо. Тобто вона приховується. Саме для того, аби люди, які постраждали від насилля, могли там сховатися від своїх кривдників. Добре, що у нас є центр допомоги, який може проконсультувати там психологічно, надати якусь базову допомогу. До речі, зорієнтуйте, будь ласка, чи цілодобово ви працюєте, так, як до вас можна звернутися, що ви насправді, яку допомогу можете надати. Ну, вперше ми знаходимось на вулиці Короленка, будинок 50, це район Новомиколаївки, міста Кропивницького. Центр соціально-психологічної допомоги надає допомогу особам, які опинились в складних життєвих обставинах. Ну, це настільки таке розпливчате, да, поняття, це і особи, які постраждали від насилля, це і особи, які постраждали від торгівлі людьми, досить часті зараз випадки стали саме в нашій області. Також це особи, які постраждали від стихійного лиха. Також це особи, які мають статус або дітей-сиріт, або дітей, позбавлених батьківського піклування. Їм вже виповнилось 23 роки. Вони, на жаль, ну, є такі випадки, не адаптувалися в цьому житті, не знайшли, так сказати, тобто, себе. Тобто, якщо, наприклад, ми маємо ситуацію, яка, ну, людина опинилася у схожій ситуації серед ночі, але, до прикладу, їй вдалося втекти. Вона може прийти серед ночі до вас і сказати: рятуйте. Дивіться, в першу чергу ця людина повинна визвати поліцію. Поліція, ми, ну, розумієте, щоб потрапити до нашого закладу на умовах цілодобового перебування, треба пройти медичну комісію. За допомогою поліції цю комісію можна пройти навіть вночі, да, щоб звернутися до чергового лікаря, людину оглянули, і вже потім ми приймаємо цю людину. Просто в нас були випадки, коли
серед ночі приїхала жіночка, поліція її залишила, навіть не завела до нас заклад, залишила її під каліткою і сказала, іди, там тобі допоможуть. Коли вона прийшла, на жаль, вигляд в неї був дуже такий, ну, вона, як я це називаю, вибачаюсь, вона була синя. Да? І вже ми наполягли, я її взяла за руку, ми поїхали туди в обласну больницю, в неї була закрита черепно-мозкова травма. Мається на увазі, настільки вона була побита, що... Да. В першу чергу, да, якщо навіть особа погоджується покидати своє помешкання, вона повинна, ну, щоб поліція везла і обстежувала, тому що, ну, ця жінка могла б не дожити до ранку. Да? Навіть якщо б Світлана, да, от взяти Світланин випадок, і якщо б, ну, її привезли до нас, да, ми б її прийняли, але, ну, вибачте, дожила б вона до ранку. То в першу чергу, якщо це іде фізичне насилля і в такому вигляді, як воно зазвичай відбувається, то поліція повинна вести цих людей в лікарню. Потім ми працюємо цілодобово. В нас, ну, звичайно, що двері закриті, є номери телефонів наші в інтернеті, вони всі доступні. Тобто телефонуйте. Мій особистий номер, мабуть, знає вже вся область. Я в будь-який час доби я беру трубку і намагаюся, ну, в межах, звісно, своїх повноважень, намагаюся допомогти. Ми виведемо титром номери телефону центру і взагалі гарячих ліній, куди можна звертатися, якщо ви постраждали від домашнього насильства. Можна, Оксана, я ще додам? Тільки лаконічно, якщо можна. Да, я швиденько. На умовах цілодобового стаціонару у нас послуги можна отримувати протягом 90 діб. В телефонному режимі ми працюємо цілодобово. Також послуги можна отримувати в умовах денного стаціонару і одноразового звернення. Оксано, я хотіла б до вас звернутися, тому що ситуацію, яку ми розглядаємо, стосовно взагалі стану людини, яка потрапила в таку ситуацію. Тобто, аби викликати поліцію, звернутися до медиків, треба, я перепрошую, зібратися. Часто людям у цій ситуації, окрім там того, що страшно, часто буває, що й соромно. Ну і взагалі, як прийти до тями, аби у такій ситуації врятувати себе? Світ, большой вам респект за то, что вы, ну, попав в такую ситуацию, не только смогли позаботиться о себе, но сейчас и заботитесь о тех, кто сейчас, ну, в роли жертвы. Я разграничиваю как психолог, да, идентичной жертвы и человека, который пострадал от насильства. Вы действительно пострадали от насилия и стремитесь к каким-то изменениям. И важно, что нашли рядом людей, ну, такую хорошую внешнюю поддержку. И это важно. Я думаю, что у вас все будет хорошо. Да? Мы видим всегда по статистике только верхушку айсберга, потому что на самом деле вот уже Светлана на первом этапе столкнулась, да, с таким... Ну, мне хочется верить, что это вот приехали полицейские, ну, отдельные с какими-то своими личностными убеждениями, да, какими-то, возможно. Ну, может, это я сейчас фантазирую, мне бы не хотелось бы верить, что так все, ну, там, допустим, вся полиция, я верю в то, что в каждой структуре есть люди чести, профессионализма, но вот иногда приезжают такие. Вот уже на первом этапе, где человек только из страха, безнадежности, шока, боли, отчаяния, без энергии, ресурсов, да, вот очень испуганный, боящихся последствий, потому что это шло уже про убийство. То, что рассказала Светлана, да, я расцениваю, есть определенные такие цикличности насилия, где что-то еще можно как бы, ну, контролировать. Здесь уже не было контроля. Здесь агрессор мог просто ее убить и добить. Он находился в аффективном таком психопатическом состоянии. Может, плюс еще добавилось наркотическое или алкогольное, а может и нет, не обязательно. И вот когда человек в таком состоянии понимает, что могут выпустить, и как показывает, да, какие-то истории, вот, что выпускают, возвращаются туда же, что больше как-то так, это уже дело жертвы, куда и спрятаться, искать, где детей располагать, да, искать эти кризисные центры. А я вижу задачу, да, и закон 17-го года, он про то, что нужно изолировать, что-то делать с крывниками, а не жертвой. Типа жертва, ну вот такая-то жертва, а теперь спасай себя дальше там. Вот. Поэтому
очень важна внешняя поддержка. Поэтому обращаюсь сейчас тот, кто нас слышит и находится вот в такой безнадежной, отчаянной, стрессовой ситуации, такой отчаявшейся. Есть вот ряд, все равно кодекс такой проверенный правил. Да? Должны где-то отдельно лежать документы, вот адвокат подтвердит, какие-то на первый документы ваши, документы детей, какие-то деньги, ну, накопленные, какие-то, про которые агрессор не знает. Должна быть какая-то внешняя поддержка, хоть какие-то знакомые, друзья, где пока не заработает утром центр, вот эти, знаете, больницы и прочее, куда можно убежать и спрятаться. Да? Очень много изучайте эту тему. Сейчас на самом деле очень много, много такой поддержки, куда можно обратиться. Это не только полиция, когда наступило утро, это, пожалуйста, облдерж, Миськарада, ну вот любой чиновник, в школе любой, ну, представитель администрации, есть центр социальных служб, есть кризовые центры, есть, ну, по сути, сейчас очень много связано с вот этой темой, ну, стучитесь, и вам откроется. И важно понимать, что даже когда очень тяжело и страшно, вот, важна вот эта поддержка, поэтому вот такие программы, я шла, мне спросили тему, ну, вот как-то я шла, мне говорят, боже, эта тема мусолится, уже все знаю, да, я тут за метод дятла, надо... Чем больше этих тем, ну вот чем больше мы об этом говорим, кажется, говорят, все об этом все знают. Да ничего продолжают не знают, ничего не знают. Поэтому чем больше вот таких предупреждающих, профилактических программ, чем больше на них приходят действительно реальные живые люди, а мы не просто сидим там теоретики. Це, до речі, перший випадок на моєму досвіді журналістському, коли людина погодилася прийти в студію і про це розповісти. Я, власне, ну, тому вам так вдячна, Світлана, тому що зазвичай люди просять, або там можна зробити так, аби не було видно мого обличчя, змінити голос, або що. Або взагалі відмовляються від цього говорити. Тому спасибі вам іще раз і сподіваюся, що це допоможе. Анастасія, я б хотіла вас долучити до розмови, тому що мені здається, що у нас дуже мало взагалі люди розуміють свої права. І коли стається якась критична ситуація, що необхідно знати, аби, ну, умовно сказати або вимагати від тих же самих працівників поліції, що ви зараз не маєте права розвертатися і їхати, ви зараз не маєте права його випускати, не маєте права мене залишати, ну, що вони повинні зробити і що ми маємо знати? Ну, по-перше, коли відбувається насилля, да, ми... маємо, да, сказати, що жертва повинна зателефонувати на 102. От такий кричущий випадок, як каже моя колега, да, що приїхала поліціянти і сказали, що ми не випишемо терміновий заборонний припис, ну, це просто підстава для службового розслідування. Вони зобов'язані приїхати і на підставі оцінки ризиків і безпеки жертви винести цей терміновий припис. Він видається терміном на 10 днів. Це спеціальний час для того, щоб жертва могла прийти до тями і вирішити якісь певні, да, свої питання з житлом, куди сховатися, куди діти дітей, іти, не йти. За цей час вона має можливість звернутися до тієї ж центру безоплатної правової допомоги, який безкоштовно жертвам домашнього насилля надається допомога. Ну, те, що зробили поліціянти відносно Світлани, це неприпустимо. А згодом, от коли цей припис закінчується, ну, так повинно бути, ми можемо звернутися до суду для того, щоб отримати обмежувальний припис. Він видається строком до 6 місяців. І у випадку зі Світланою ми цей припис отримали. Тут також заборона щодо спільного перебування у місці спільного проживання, заборона наближення, листування, ну, ось певний ряд заборон надається. І навіть, що таке, ну, найпрогресивніше, як я вважаю, і в терміновому приписі, і обмежувальному приписі є такий момент, що немає значення, хто власник житла. Тобто, якщо б Світлана проживала, наприклад, не у своїй власній, да, квартирі, яку вона й мала, а у квартирі свого чоловіка і викликала поліцію, навіть з тим випадком, що чоловік, наприклад, є власником цього житла, поліція мала право винести цей припис терміном до 10 днів і попросити його покинути це приміщення, навіть якщо воно є його власністю. В принципі, нікого не цікавить, куди піде кривдник. Його ніхто не зобов'язаний на цей час забезпечувати якимось житлом. Однак в пріоритеті є навіть не право власності особи, а саме безпека жертви. Однак, на жаль, ну, знову ж таки, якщо ми беремо реальну ситуацію,
не кожна жертва домашнього насилля може витримати оці всі кола пекла, коли їй потрібно достучатися до правоохоронців з проханням допомогти. В моїй практиці багато хто зупинявся посеред дороги. Незважаючи на те, що ми зараз розглядаємо ситуацію, коли жінка стає постраждалою від домашнього насилля, це не виключає того, що у нашій країні, на жаль, і чоловіки також часто потрапляють у таку ситуацію. Тому усі речі, які зараз ми озвучуємо, вони насправді гендерно універсальні, інакше не скажу. Ми маємо розуміти, що це особливо те, що стосується власності, квартир і так далі. Хочу повернутися до ситуації, яку ми розглядаємо. Світлана, ми вже обговорювали про те, що лише через 5 місяців кривнику було вручено підозру та обвинувальний акт. Усі ці 5 місяців, що з вами відбувалося? Де були діти, як себе поводив власне кривдник, чи були якісь намагання, не знаю, вам погрожувати або ж навпаки там якось вибачатися, чи продовжувалася якась комунікація, і як ви вирішували ці організаційні моменти з дітьми і так далі? Мене, в принципі, не волновало, що він робить, він спрятався в реп-центрі, реабілітаційний центр. Вот. Чи в безпеці ви були цей час? Он в любой момент мог прийти. То есть у него вот он в любой момент мог прийти. Мог бы повторить. Он мог бы все сделать. Если захотел бы, он все бы это сделал, потому что, он понимает прекрасно, что защиты у меня нет. Кто вышел бы и там, как-то встал бы какой-то горой, стеной. Вот, поэтому он мог бы сделать все. Детей я, все это со мной, дети, я лечилась, я была в таком состоянии, что, я не знаю, как вам это даже объяснить, что мне просто даже, жить не хотелось, потому что, только ради детей и ради того, что вот, люди меня просто со стороны помогали, и я просто вот как-то не была... очнулась, что ли. Ему ничего не говорили. Он как бы все время думал о том, что простите, все хорошо, да ничего, все со всеми так бывает. Вот эта мысль, это была постоянно. И он несколько раз было, что он случайно просто встречал меня, и да, все, я все понял, ты прости, все. То есть и то это было один раз, и то даже не прости. А больше акцент был сделан, я все понял. То есть, что-то я должна понять была, я не знаю что. Больше я его не видела, у меня больше борьба была, знаете, не с ним уже, а больше с полицией борьба была, потому что доказать о том, что я нуждаюсь в помощи, я звонила, я просила, я у них же спрашивала в ответ, говорю, что мне делать, я боюсь. Я его боюсь, что он может прийти. Мы ничего не можем сделать. А что мы сделаем? Вот этот вот момент, это, наверное, самый такой тяжелый, который просто, можно в такой ситуации встретить по жизни. Я не знаю, я не советую никому просто с этим встречаться. Я не хочу, я не желаю. Я бы хотела, чтобы у нас полиция работала, во-первых... быстро, потому что дети в ту ночь, когда он бил меня, дети вызывали, вызывали полицию, и полиция долго ехала. То есть он успел меня избить, он успел меня принести в дом. Они все ехали. Это просто неприятно. То есть когда вызываешь полицию, я так думаю, что надо было бы приезжать быстро. У вашому випадку кривник поніс покарання? Да. 5 місяців, майже півроку вже після того, як, власне, це сталося, але поніс покарання. Анастасія, скажіть, будь ласка, що не так з цією ситуацією і чому лише рік ув'язнення? Не так з цією ситуацією, мабуть, наша байдужість. Байдужість з боку правоохоронних органів. З те, що ми боремося з домашнім насильством –
зі сторінок Фейсбука, як поліціянти проходять навчання класно, як працює сектор протидії домашньому насильству. Ну, мені особисто за цю справу дуже соромно. Дуже соромно перед Світланою. Тому що люди, які повинні були їй допомогти, фактично від неї відвернулися. Так, вони отримали класно, спрямували до суду обвинувальний акт за статтею 126.1 «Домашнє насильство». Це, мабуть, перша у місті така справа. Ну, молодці. Однак, це фактично була відписка. Вони чомусь, знову ж таки, не побачили інших складів злочину. Тобто, фактично, да, можна у будь-яку будинок, будівлю прийти просто так вночі, почати людину душити, бити, потім взяти за ногу в безсвідомому стані, без її на це згоди, перемістити до свого житла і починати там бити, невідомо, що з нею робити. Тобто, вони фактично сказали, що тут складу злочину немає. Однак ми зі Світланою не залишаємо дану ситуацію так, як воно є. Ми продовжуємо боротися. На відмову внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань по факту проникнення у житло, катування, викрадення людини, ми, звичайно, все це будемо оскаржувати і готуємо зараз відповідні документи до слідчого судді. На жаль, довідку, яку ми отримали про відсутність складу злочину, була підписана начальником сектору протидії домашнього насильства. Це, ну, я не розумію, як так можна було робити, і, ну, просто де у людей те, що називається сором і совість. Можна мені сказати? Ну, як би додати к словам. Тобто, мені навіть не сказали, що є окремий відділ. Тобто, це, якщо б я от не обратилась би, не взивала би просто допомоги, мені не сказали, що є відділ, що вони цим займаються, що повинні займатися. Тобто, вони, ну, тобто, мене просто от випустили, як, ну, розбирайся сама, дівчинка. Ну, як-то так. Я хочу ще доповнити один такий момент. Також, ну, акцентую на ньому увагу. У нас було двоє дітей, які були присутні, да, при даному факті. Згідно закону, діти, вони автоматично стають потерпілими, коли вони стали свідками домашнього насильства. Жодним чином ніхто дітей потерпілими не визнавав. У нас просто всі закрили на це очі. На двох хлопців, які, ну, незважаючи на свій вік, намагалися захистити маму, які вночі бігли і викликали поліцію, які бігли з поліцією до татиної квартири, там, де лежала мама без свідомості. Ну, я, ну, мені особисто, ну, це жахливо. Я також мама, я також жінка. Ну, вибачте, так не можна працювати. І коли кожен з цих співробітників зрозуміє, що це його персональна відповідальність захистити таку жінку, як Світлана, тільки тоді ми зможемо зрушити з місця. Бо неможливо прикриватися законом і казати: «Супер, ми закрили справу, ми її круто розслідували, вирок є, все класно». Ні, не класно. Потрібно працювати і потрібно бути людьми. Я ще можна додам, да, що перший день, коли ми дізналися, що стався такий випадок, ми також телефонували в поліцію, і, на жаль, перше кримінальне провадження, яке було відкрито, воно було відкрито по статті не насилля, а нанесення легких тілесних ви можете, ну, бачити, ну, дивлячись на фото, да, і майже 10 днів, да, ми намагалися, ми зверталися в громадські організації, нас консультувала Територія успіху, є в нас така громадська організація в місті, щоб, ну, восторжествувала справедливість. Да? І тільки після цього, щоб, ну, Свєта, як жертва, особа, яка постраждала від насилля, вона могла звернутися вже в безоплатну правову допомогу, щоб отримати адвоката, отримати, ну, саме безоплатну правову допомогу. Я у цій великій проблемі бачу ще й складову культурну, тому що, ну, починаючи з якоїсь умовної народної псевдомудрості про те, що б'є, значить любить, не можна виносити сор із ізби, і що ти зробила, щоб він тебе не бив, і усі ці тези, вони знецінюють проблематику як таку. Оксано, могли б, у нас не так багато часу залишається, але я вважаю, що це важливо. Як, по-перше, перебороти ось цю проблему. А по-друге, розкажіть стосовно тих самих
типів насилля, з яких ми починали. Тому що я переконана, що більшість наших глядачів про умовне економічне насилля взагалі мало що знають. То весь этот айсберг гадский, он стоит именно на вот не только равнодушие окружающих, на вот этих установках, там, бьет, значит, любит, не выносит ссор из избы, а он стоит и дальше, поддержан, получается, теми структурами, которые изначально должны защищать. Это ужасно, поэтому всегда был путь в истории, когда об этом не надо замалчивать. Сейчас у нас пусть герои, пусть надо знать имена этих героев, достойных полицейских, которые выехали. Сейчас сила Фейсбука огромна, Инстаграма. Поэтому я думаю, что здесь надо как-то больше привлекать, ну, не равнодушную общественность. И чем больше об этом говорить, чем больше вытаскивать эти скелеты из шкафа, ну вот делиться своим возмущением, вот этот хронометраж, как, что, фамилия, значит, тем больше как-то об этом будут задуматься, да, когда это персональная ответственность. Потому что сейчас звучит, выехали какие-то полицейские, да, вот, и как-то мы можем... А когда приехал Петров, Иванов, Сидоров, Петренко, то как-то уже, да, как-то про персональную. Что касается в обществе, то я в этой теме с 2001 года, и я наблюдала, как тогда, я даже проводила соцопрос среди респондентов, как они, ну, как они, какие виды насилия они отмечают. И у нас обычно было принято, это уже если какой-то нанесен, ну, такой ярко выраженный физический ущерб, такие гематомы по всему телу, поломанный нос, ребра, или такое сексуальное насилие, то есть то, что мы можем увидеть визуально. А про психологическое вообще речь не шла, это так и про экономическое, боже, тут хотя бы с этим как-то разобраться. То сейчас, благодаря, во-первых, то, что включилось наконец-то государство с законами, вот в России до сих пор нет закона про насилие, и там насилия нет, вот, а у нас наконец-то есть закон, поэтому то в законе четко прописано, что есть физическое, сексуальное, психологическое, экономическое, и нет каких-то более насильных, ну, видов, то есть каждое приносит такой же вред и ущерб. И обычно это такое в комплексе, не бывает, что только физическое. Да? Если бы мы с Светланой поговорили, то там было и психологическое вначале, угрозы, оскорбления, там вот, и экономическое, когда забираются деньги или не даются, или как-то вот... То есть это обычно такой комплекс. И каждый из этих видов насилия не менее травматичен, чем физическое и сексуальное. Потому что если человеку каждый день говорит, что он свинья, что он проститутка, что он какая-то тварь безмозглая, то человек начинает вот как-то так и вести себя соответственно, ну, названому ярлику. Насильство. Да. Але якщо із фізичним зрозуміло, психологічним більш-менш також, що таке економічне насильство? Як воно в побуті проявляється? Это когда, если брать в контексте вообще семьи, там они только пары, то когда не даются деньги на самые, что не есть, базовые потребы, да, там на обучение детей, на какую-то сезонную одежду, на коммунальные услуги, то есть вообще не даются деньги или забираются. Забираются, отбираются вещи, человек закрывается, лишается там возможности куда-то выйти или наоборот выгоняется из дома. Когда мы же рассматривали сейчас более таких людей, которые, ну, могут, ну, в том возрасте, а мы не брали людей с ограниченными, какими-то психическими заболеваниями, очень часто случаи, ну, вот этого экономического насилия именно над людьми, которые пожилые уже, у них забираются пенсии, он там доживает на корке хлеба и воде, ну, благодаря таким благородным, в кавычках, внукам и детям. То есть это вот как-то лишение финансов, лишение любых ресурсов, которые нужны для обычной жизни. Ну, якщо можна, я доповню, облік даних осіб загалом, да, ніким не ведеться. Тобто, враховуючи, що насильство – це загалом, да, латентний злочин, його багато хто приховує, не каже про нього. Стосовно осіб з якимись обмеженими можливостями чи там осіб пенсійного віку, вони загалом можуть і не розуміти, що відбувається, що в них забирають ту пенсію або ж забирають якісь особисті речі, там десь щось відбувається відносно, да, там, їхнього житла. В силу віку, наприклад, особа і не звертається за допомогою, і навіть не розуміє, що має право на цю допомогу. Тому говорити про домашнє насильство потрібно, потрібно роз'яснювати і потрібно, ну, акцентувати постійно на цьому увагу. Мені також ще недавно казалося, ну, тема дійсно така вже заїжджена, все вже проговорено, всі все розуміють. Однак,
коли починаєш поглиблюватися у проблему, розумієш, що ніхто нічого не розуміє. Потрібно над цим працювати. По-перше, як на мене, неможливо до цього бути готовим чи готовою. А по-друге, ну тому що коли ти стикаєшся з такою ситуацією, це дезорієнтує, шокує і так далі. А по-друге, дуже малий рівень освіти, недостатній. Тобто ми не знаємо, що відбувається через стінку, просто до речі, це також важлива складова. Як можна повідомити про те, що ти став жертвою домашнього насильства, або про те, що ти потребуєш допомоги? Я знайшла таку інформацію, є досить відомий жест, але відомий він, як на мене, більше на Заході. Я не думаю, що в Україні в цілому чули про, от зараз ви бачите на екрані, символічно. Тобто, розкажіть, будь ласка, хто взагалі в курсі і чи чули ви про таке? Тобто, якщо, Світлана, ви не чули. Ну, я також не стикалася. Коли ми проводимо роз'яснювальну роботу, ми людям пояснюємо, якщо ти потребуєш допомоги, то ну, цей знак. Але, на жаль, ніхто з оточуючих цього знаку не розуміє. Покажіть, як це має бути. Ось так от. От так і потім, от, потім у кулачок, наскільки я розумію. Да. Так. Але ну іноді людина просто може кулачок показати, але, на жаль, оточуючі не розуміють. Угу. Треба проводити більш таку ширшу роз'яснювальну роботу. До школи навіть. Ну, в школу якби внедрять. Взагалі все потрібно починати тому, що, із шкіл. Мої теж не знають нічого об цьому. Вони, ну, діти, я маю в виду. Ну, я розумію, що для України це дещо утопічна ситуація, такі досить поширені є історії, що, умовно, там десь в Європі жінка телефонує в поліцію і начебто замовляє піцу, а полісмен з'ясовує, чи все з вами окей, чи потребуєте ви допомоги, і таким чином з'ясовує, що справді необхідно вже виїжджати. Анастасія, розкажіть, що робиться у цьому напрямку, у сенсі юридичному? Тобто, ми підписали гендерну захисну конвенцію, але не ратифікували її. Про Стамбульську конвенцію дуже багато у мережі пишуть. Але наскільки це справді є інструментом? Тобто, ми підписуємо якісь петиції, потім чуємо якісь інформаційні заголовки, на цьому все. Ну, щодо ратифікації Стамбульської конвенції. Ну, особисто я тільки за її ратифікацію. Те, що кажуть, що є там питання відносно гендера, да, це таке ключове питання, ну, це балачки, і особисто я за ратифікацію даної конвенції в розрізі взагалі загалом проблеми домашнього насилля. Під цю конвенцію фактично був прийнятий в 17-му році закон. Він непоганий. Однак потрібно прикласти дуже багато зусиль, щоб він запрацював. Щоб кожний елемент цього закону, да, кожен суб'єкт почав робити свою роботу. Щоб в нас нарешті з'явились шелтери. Щоб в нас нарешті були кваліфіковані кадри, які можуть допомогти жертвам. Щоб йшла досить широка інформаційна кампанія. Ну, тільки тоді він запрацює. Потрібно ще багато вкладати, щоб цей закон почав нормально працювати. Закон непоганий, нормально виписаний, але потрібно кожному з нас максимально докласти зусиль, щоб він почав працювати. Просто нам потрібно не бути байдужим, тоді буде якийсь толк. Дякую вам за цю розмову. Сподіваюся, що цей механізм найближчим часом буде якось відлагоджений у нашій державі. Дякую глядачам за увагу. Бережіть себе, будьте здорові. Це було ток-шоу «Просто непросто». Я Дарина Романська. Побачимось рівно за тиждень.